У Рахові капітально ремонтують дорогу, на яку місцеві жителі та гості району вже давно нарікали. 2 кілометри 700 метрів нового асфальту вже проклали у межах міста та села Вільховатий. З першого погляду на покритті не економлять. Якщо зазвичай на свіжо заасфальтованій дорозі дві фури проїдуть притул одна до одної, то цей відрізок вузьким не назвеш. Та й товщина нового асфальту відповідає вимогам. Принаймні на цьому наголошують підрядники. Ми старий шар перемелюємо. Це називається якраз холодний ресайклінг. Тому заключається, що не вивозимо, а перемішуємо з новим матеріалом старий матеріал і з додавленням емульсії і цемент. Фірма-підрядник ремонтує дорогу за технологією «холодний ресайклінг». Ставлять на основу два шари асфальту. Додамо також, що знімаючи старе покриття, рівняють і ґрунтове. І вже по такому шляху їздити набагато приємніше, ніж, до прикладу, на асфальтовій у сусідніх селах Білин чи Кваси, де об'їхати суцільні ями, не виїжджаючи на зустрічну смугу, практично нереально. Скільки на ремонт дороги передбачили коштів та які відрізки автошляху державного значення на черзі, ми вирішили довідатися у начальника служби автодоріг області Михайла Поповича. Все залежить від фінансування. А вартість у тендері у нас тверда договірна ціна, вартість там 7 мільйонів виходить. 7 мільйонів гривень – вартість кілометра нового покриття. Всього на ремонт 209 кілометрів дороги передбачили, згідно із проєктом, 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Тож, усю дорогу державного значення Мукачево-Рогатин протягом 2018 року планують відремонтувати. Дорожники повністю перекладуть дорожнє полотно, відремонтують мости, автобусні зупинки, облаштують підпірні стінки у горах, освітлення, мережі зв'язку, тротуари, встановлять дорожні знаки і нанесуть розмітку.